Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Чоловіка, якого поліцейські підозрювали у вбивстві двох жінок, тернопільські оперативники сьогодні знайшли мертвим. Трагедія сталася вночі. Підозрюваний хотів відвернути увагу від свого злочину. У Тернополі завершили ремонт вулиці В'ячеслава Чорновола, яка сполучає залізничний вокзал та театральний майдан. Під час проведення капітального ремонту одну полосу фактично проїзної частини забрали. Чоловіка, якого поліцейські підозрювали у вбивстві двох жінок, тернопільські оперативники сьогодні знайшли повішеним у селі Вербів Підгаєцького району, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Зазначу, 22 вересня на хуторі Лиса Підгаєцького району вбили двох жінок – 60-річну пенсіонерку та її 26-річну доньку. Вдома перебував 7-річний хлопчик, син убитої. Він, за словами Сергія Крети, бачив вбивство. У вбивстві підозрювали раніше судимого 31-річного мешканця сусіднього села, який мав стосунки з убитою жінкою. Чоловіка поліцейські оголосили у розшук. Це місце, де 22 вересня трапилося вбивство. Серванти. Трагедія сталася вночі. Підозрюваний хотів відвернути увагу від свого злочину, тому підпалив, скажімо так, сусідську хату. Значить, люди з села побігли гасити вогонь. В будинку залишилась тільки мати і її донька, власне, на яких він і полював. Зайшовши в хату, він наніс їм декілька ножових поранень, від чого смерть останніх наступила на місці події. Значить, сам підозрюваний почав переховуватися, коли працівники поліції, скажімо, вже почали стискати це кільце, в якому він знаходився, він вирішив покінчити життя самогубством. Його знайшли повішеним у садку у власному селі. На сьогоднішній день працівники поліції порушили кримінальне провадження за частиною 2 пункт 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох і більше осіб». З малолітнім свідком вбивства працювали психологи та співробітники ювенальної превенції Головного управління Нацполіції області, розповів Сергій Крета. За його словами, їм вдалося стабілізувати психологічний стан дитини. Коштів у місцевому бюджеті Тернополя для того, щоб виплатити зарплату вчителям, достатньо. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Коштів в міському бюджеті Тернополя достатньо для того, щоб виплатити заробітні плати і реконструювати міське господарство і робити все для того, щоб люди були задоволені. Я в цьому глибоко переконаний. Якщо треба буде мої слова підтвердити документально, я готовий зробити серйозний глибокий аудит бюджету і показати вам на цифрах, де є кошти і як їх треба направляти. За словами міністра освіти і науки України Лілії Гриневич, у місцевому бюджеті Тернополя також є залишки коштів, якими можна покрити видатки на групи продовженого дня. Ми бачимо по бюджету міста Тернополя, там є насправді можливості оплатити за всі групи продовженого дня. Тому що частина грошей, я не маю цифр, можу підняти ці цифри і надіслати вам додатково. Частина грошей лежать на депозитному рахунку у місті Тернополі. Є частина залишків, якими вони можуть скористатися, але в таких кризових випадках, як вони описують, якщо вони дійсно кризові, і якщо дійсно бюджет не має можливості, це треба буде дослідити. Я думаю, що ми це спільно з Міністерством фінансів і іншими фіскальними службами маємо зробити, то в цьому випадку може бути тільки такий підхід. Бюджет, який відповідальний, а сьогодні Міністерство освіти і органи місцевого самоврядування спільно відповідають за бюджет системи освіти. Тоді, коли всі податки надходили в центр,
Держава давала всі гроші на освіту. І це дуже добре знають до 2015 року органи місцевого самоврядування, коли вони взагалі не мали можливості хоч щось додати на освіту. В даному випадку, коли доходи місцевих бюджетів йдуть на місця, то відповідно за ними йдуть повноваження. Це не уникненно. Не можуть йти просто так доходи, державний бюджет зменшуватися, а повноваження залишатись на державному бюджеті ті самі і не йти частина повноважень у місцеві бюджети. Тому крайній випадок це такий, що соціально незахищені верстви населення мають оплачувані ці можливості, а інші можуть укладати угоду про платні освітні послуги. Але це знову ж таки, треба з'ясувати, скільки саме цих груп продовженого дня, яка в них є конкретно потреба. Якщо потрібно, ми можемо від Міністерства освіти допомогти з'ясувати всі ці речі, які є конкретно по місту Тернополю. Хоча я впевнена, що місцева влада насправді здатна таким справитись. Також, за словами керівника управління освіти і науки Тернопільської міської ради Ольги Похиляк, наразі всі освітяни Тернополя отримують заробітну плату. Зарплату освітяни Тернополя отримують до сьогоднішнього дня вчасно. Однозначно нам не вистачає. На початку навчального року не вистачало 2 місячних фонди. Але зважаючи на те, що міська рада йде на зустріч з розумінням, поставилася до проблем бюджетників, в тому числі освітян, будуть проплачувати зарплату вихователям групи продовженого дня. Зазначу, 19 вересня міський голова Тернополя у своєму зверненні сказав, що у Тернополі працівникам загальноосвітніх шкіл для виплати основної заробітної плати не вистачає 35 мільйонів гривень. По Україні 76% громад недоотримали коштів на освітянські зарплати від 30 до 55%. В Тернополі працівникам загальноосвітніх шкіл для виплати основної зарплати не вистачає 35 мільйонів гривень. Більше того, станом на 1 вересня мережа наших шкіл збільшилася в Тернополі на 30 класів. І ці вчителі не забезпечені державою коштами на заробітну плату. Мною підписано розпорядження, щоб всі підрозділи міської ради, всі комунальні підприємства, установи в першу чергу спрямували усі наявні кошти на виплату заробітної плати бюджетникам, тобто вчителям і медикам. Але прошу розуміння, тому що міській раді доведеться зупинити фінансування інших вкрай важливих проєктів, в тому числі окремих запланованих ремонтних робіт, закупівельних автобусів, проекти старомодернізації. На жаль, іншого виходу немає. У Тернополі завершили ремонт вулиці В'ячеслава Чорновола, яка сполучає залізничний вокзал та театральний майдан, і відновили односторонній рух транспорту. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Андрій Друздовський розповів, що з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Але на даний час головний підрядник «Інвестбуд» акту виконаних робіт ще не надав, тому наразі не підрахували вартості цього капітального ремонту. Згідно із проектом, на вулиці Чорновола реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, змінили зелене насадження. На цих кадрах ми бачимо також, що там встановили велодоріжки, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Встановили 7 лавок та 6 сміттєвих урн. Під час проведення капітального ремонту одну полосу фактично проїзної частини забрали. На даний час вулиця буде, скажімо, з мінімальним проїздом транспорту. Це буде просто транзитний без зупинок. Практично можна буде проїзд такий залишили. І зробили таку пішохідну прогулянкову зону на основній частині вулиці. Це є сучасні елементи благоустрою, сучасна, скажімо, така паркова мебель, можна сказати, так назвати. Меблі паркові, які, скажімо, раніше в Тернополі таких зразків не було.
Також влаштовано нове, зовсім сучасне світлодіодне освітлення. Влаштовано практично 117 обмежувальних стовпчиків з двох сторін проїзної частини для безпеки, значить, і унеможливлення виїзду транспорту, паркування, скажімо, транспорту на вулицях. Це було раніше. Замість старих, от, що я казав, 11 лип, які були аварійні, які, скажімо, руйнували проїзну частину, які руйнували тротуари своїм корінням, висаджено, значить, сучасного типу 25 червонокисних кленів. Значить, коріння цих дерев, вони є дуже красиві, вони будуть відповідати тій, значить, бруківці, сучасні нові бруківці. Практично в Тернополі такої бруківки також ніде ні на одній вулиці, ні в дворі не виставлялися, бо це вперше підрядною організацією така бруківка виготовлена і там застосована на цій вулиці. Значить, ці коріння, вони по своїй, скажімо, природній здатності, вони не руйнують, тобто ростуть вглиб. Зазначу, від початку липня на вулиці Чорновола тривали роботи з благоустрою територією. Повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції там провели демонтаж більше 20 самовільно влаштованих вивісок та дашків. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Андрій Дроздовський. Сьогодні почали збір необхідних речей для підопічних хоспісу у селі Плотича Тернопільського району. Такий проект організували працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас» до Міжнародного дня людей похилого віку, повідомив директор фонду отець Андрій Марчук. Передусім хочуть допомогти літнім одиноким людям, які прикуті до ліжка або не можуть доглянути за собою, каже Андрій Марчук. Зазначу, проект фонду «Домашня опіка» діє у Тернополі майже 20 років. Необхідні речі можна принести за адресою Тернопіль, вулиця Монастирська, 1, з 9 до 17 години, повідомив директор благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук. 1 жовтня пакунки відвезуть підопічним хоспісу у селі Плотича Тернопільського району. Сьогодні голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна підписав розпорядження про передачу території Малашівського сміттєзвалища Тернопільській міській раді для будівництва сміттєпереробного комплексу. Про це він повідомив під час дня діалогу з владою, який відбувався в Українському домі «Перемога» у Тернополі. Ми активно вели діалог з містом Тернополем і доповідаю вам, що до доручення прем'єр-міністра України відповідно підписане є розпорядження голови обласної державної адміністрації від 24 вересня 2018 року про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міської ради земельних ділянок на території Малашевецької сільської ради Зборівського району під будівництво сміттєпереробного комплексу для того, щоб ця проблематика не була, щоб сміття ніколи не було сміттям. Зазначу, Малашівське сміттєзвалище виникло у 1997 році. У зв'язку із тим, що земельну ділянку під захоронення твердих побутових відходів надали у користування Тернопільській міській раді тільки на 10 років, починаючи з 2007 року воно стало несанкціонованим. У червні цього року виконавчий комітет Тернопільської міської ради прийняв рішення, яким заборонив вивозити на сміттєзвалище побутові відходи з 14 населених пунктів Тернопільського району для того, аби врегулювати проблему з вивезенням побутових відходів. Ми телефонували до начальника житлово-комунального господарства Тернополя Олега Соколовського щодо коментаря з приводу будівництва сміттєпереробного комплексу. Прес-секретар міськради Мар'яна Зварич повідомила, що Олег Соколовський у відрядженні і прокоментує ситуацію після повернення. І до новин спорту. Тернопільська команда перемогла у змішаній естафеті на чемпіонаті України з літнього біатлону, який відбувається у Чернігові. Про це повідомив тренер тернопільської команди з біатлону Назарій Бурик. Перший день – це чемпіонат України серед дорослих. Перший день – змішані естафети. Наша команда виграла в складі Чва Марія, Меркушина Анастасія, Друж Віталій і Підручний Дмитро. 23 числа – спринтерська гонка. Меркушина Анастасія –
зайняла третє місце. І все, ще одна гонка переслідування і масовий старт. І все, на спринтерській гонці серед чоловіків Труч Віталій четверте місце і бригадир Руслан одинадцяте місце. Зазначу, стартував чемпіонат України з літнього біатлону 22 вересня. Участь у ньому беруть команди з Чернігівської, Сумської, Харківської, Львівської, Тернопільської та Київської областей. Загалом участь у змаганнях беруть 130 спортсменів – дорослі та юніори. Чемпіонат України з літнього біатлону триватиме до 26 вересня. На сьогодні це всі новини. На все добре.